всім привіт. Приїхала від Регіни, з її крамниці. Знаєте, трішечки втомлена, бо якщо хтось не знає, то місто наше довжиною 145 кілометрів і їздити із північної частини до центральної частини, то майже година. А якщо ще зважити на те, що я їду громадським транспортом, то займає, знаєте, така поїздка, такі відвідини займають майже день. Запропонувала дівчатам зробити прямий ефір. Ніколи ми раніше такого не робили, та й взагалі в моїй практиці прямих ефірів не було. Регінка каже, а давай на дві камери, я в TikTok, а ти в YouTube. Ну, отож ми і спробували. Якщо у нас щось не вийшло, то вибачте нам, це наш перший досвід. В подальшому спробуємо трішечки підшліфувати, зробити по-іншому, бо, як ви бачили, то ми як ото, ну, я черепаха-тортила, а дівчата, як мої дитинчата, бо вони за віком, то мій син віком таким самим, як і вони. Тож ми ото мільтішили, бігали по крамниці туди-сюди, намагалися вловити, щоб і світло попадало гарно, і щоб видно було добре. Ну, як вийшло. Тож, даруйте нам перший досвід. Я приїхала і привезла собі дві найкрасивіші орхідеї, два фаленопсиса. Один із них, ось він, камуфляж, сріблясті листя з зеленими вкрапліннями. Дуже гарний екземпляр. Це саме той фаленопсис, про який я мріяла ще тиждень тому. Пам'ятаєте, я казала, що поїду до Регінки, бо вона отримала нового завозу з красивими видовими шалеріанами, з видовими гібридами. Взагалі, з красивими дорослими фаленопсисами. Але минулого тижня сталося, як завжди, обстріл, у мене стеля падала, у під'їзді випадало скло, чоловік заборонив. Минув тиждень, а я ж не можу, мені треба їхати, треба, бо я хочу. І сьогодні так склалося, що все ж таки я поїхала за оцією сріблястою красунею. Подивіться, яка ж то краса. Так, дорого вартує, але, дорого, то знаєте, у кожного мірка ж своя. Ну, для мене, для моїх доходів, то це дорого, а може комусь то дешево. Якщо дивитися, як люди витрачають кошти на промислових метеликів по 10 тисяч, то моя за 1250 нібито і дешево вартує. Так це швид. Мір її найдовшого листа сьогодні 24 сантіметри. Але я знаю, що це не приділ, що листя будуть іще довші. І уявіть собі довгі вудки з красивими квітами, з купою красивих квітів на фоні отакого красивого листа. І фаленопсис – це фаленопсис сандеріана. Це також природній вид. Пам'ятаєте, коли я вам показувала цвітіння цього року своєї європейської сандеріани, то я казала, що дуже цікаво порівняти квіти європейської сандеріани і азіатської сандеріани. Трішечки пізніше Олена із Англії показала свої сандеріани, показала різницю квітів між азіатською і європейською. Але ж то, знаєте, то через екран, а хочеться бачити у себе. То стосовно цього фаленопсису, я трішечки вагалась, бо на сьогоднішній день не зовсім гарно із доходами, тобто не вистачає на все грошей. То обов'язково, хто полюбляє міжвидові гібриди або види, обов'язково зверніть увагу на цей завоз, бо рослини дуже дорослі, вони готові до цвітіння. До речі, моя сандеріана має два квітоноси. І незабаром
ну, місяці через 2-3. Але я так думаю, що я, вон, бачите, два початки квітконосів. Я зможу побачити і порівняти цвітіння європейської сандеріани з азіатською. Якщо цікавиться видовими фаленопсисами, то раджу звернути увагу на фаленопсис. Те, що ми з Регінкою показували першим, то Шелеріана Барбі. Вона має дуже цікаві, темні, камуфльовані листи і такі, знаєте, насичено-рожеві квіти. Хотілося мені її також придбати, але, ну, самі розумієте, в чому але. Тож, придбала оцю красуню, бо її мені було потрібно в першу чергу. Ну і сандеріану саме лише із-за того, що порівняти, треба мені порівняти. Дуже гарні круси шелеріани і філіппіненсіса. Якщо та квітка візьме розмір філіппіненсіса і форму філіппіненсіса, а колір шелеріани, то буде шедевр. До речі, там два види шелеріана, на шелеріана якась там на філіппіненсіс і просто шелеріана на філіппіненсіс. Ну, я так підозрюю, що то шелеріана сіп на філіппіненсіс, а то шелеріана якийсь підвид на філіппіненсіс, але все рівно цікаво. Цікаво мені здалося і шелеріана на еквестріс. Бо якщо то буде туча маленьких квіточок у формі шелеріани, то буде видовище, ну, як на мій погляд, цікаве. Ну, це ж я, знаєте, ну, я включаю свою уяву, свою фантазію, а хто його знає, що там буде насправді. Та й взагалі, в цьому завозі всі рослини були дуже дорослі. До речі, сандеріани. Якщо комусь дорого купити отаку дорослу сандеріану, то в минулому завозі, спитайте у Регіни, були сандеріани дешевші і набагато меншого розміру. Хто з нами вже залишились, то ви зможете придбати трішечки дешевше. Ну, а якщо в загальному, знаєте, який фаленопсис крос із шелеріаною в руки не візьмеш, подивися на пару і включаєш уявлення, ну, всі гарні, просто всі. Можливо, колись я зберу всю колекцію шелеріан з усіма орхідеями, які тільки є. Але то буде колись. Ото таке. На сьогодні в мене все. Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Тримаємось. Все буде Україна. Смерть утім рашистським окупантам.